сказала, что я радий, що є можливість таким чином допомогти своїй країні через те, що зараз взагалі всі любі оці активності, це якщо один додатковий рупор, де ми можемо заявити і нагадати про Україну, а це зараз дуже актуально і потрібно. Звичайно, ми довший час не могли разом всі зустрітися через те, що ми були в різних містах і в різних територіях України. Ми готувалися онлайн, але зараз, коли ми вже зустрілись, то репетируємо просто в режимі екстерном дуже багато, так що це не впливає на фінальний наш виступ. Буде їхати в Турин, виступати на Євробаченні вживу!